Черговий суд у справі про побиття харківського телеоператора на винвісті Вадима Макарюка відклали через хворобу адвоката обвинувачених. За словами захисника постраждалого Сергія Перепелиці, за понад два роки слухання здебільшого переносили. Наступне засідання призначили на 9 березня. Нагадаємо, Макарюк отримав серйозні травми 7 червня 2019-го. Коли працівник змі фільмував конфлікт на ринку Барабашово, група молодиків побила його, відібрала камеру та викрила карту пам'яті з візнятим матеріалом. Чоловік переніс. Іс інсульт, довгий час провів реанімації і відновлювався після події. Також отримав другу групу інвалідності. Наразі у справі є чотири обвинувачені: це Михайло Базалей, Ілля Альошкін, Олег Радченко та Сергій Козлюк. За версією слідства останній стріляв у бік оператора, як стверджував сам Козлюк, зі стартового пістолета. Скільки засідань ну порахувати, дуже важко, тому що а, в основному були а, засідання перенесені. Тобто дійсно таких нормальних судових засідань, де були вирішені всі питання, а, було дуже мало. Тільки декілька років у нас зайняла підготовка до початку судового розгляду. І на даний час судовий розгляд розпочато, і а, дуже важко спрогнозувати, скільки часу ще нас займе сам судовий розгляд.